Ярослав Мудрий, Роман Завадович. Мудрий княже Ярославе, свого батька гідний сину, ти підніс до сили, слави, до могуття батьківщину. Скрізь з пошаною по світі твоє ймення споминали, королі, князі, вельможі в тебе ласки забігали, бо між ними, між усіми, ти найбільшу мав державу, тож літала світом вістка про могутність Ярослава. І про те подбав ти, княже, щоб коштовним самоцвітом прибраний увесь багатий блиснув Київ перед світом.